Чорнополянину Олегу 32 роки, 7 з них він хворіє на ВІЛ. Сьогодні чоловік прийшов до обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань. Можна здати сьогодні аналіз? Так, звичайно, можна. Аналізи я здаю раз на півроку, це і контроль рівня вірусу в організмі, і також стан імунної системи. Олег працює в благодійній організації з людьми, які теж мають позитивний ВІЛ-статус. Чоловік розповідає, як дізнався про своє захворювання. Про свій статус я дізнався у 2013 році. На той час моя дівчина сказала, що в неї ВІЛ. Ну і так сталося, що я обстежився і мені також поставили ВІЛ. З самого початку була паніка і страх. Дізнався більше інформації, спілкувався з іншими ВІЛ-позитивними. І наразі усе ок. Олег розповідає, п'ятий рік проходить курс лікування. За допомогою антиретровірусної терапії знижується рівень вірусного навантаження, що робить ВІЛ-позитивну людину абсолютно безпечною для навколишніх, для свого партнера. А це лабораторія обласного медичного центру. Тут щомісяця на ВІЛ обстежують близько 2,5 тисяч людей, розповідає завідувачка Ірина Наконечна. Для вагітних усіх закладів родоспоміжної служби, підтверджуючи дослідження для остаточного вирішення, чи є у пацієнта ВІЛ-інфекція, чи ні. Адже ми тут тестуємо усіх вперше виявлених, плюс ще донорів. Швидкі тести на ВІЛ робить лаборантка Валентина Кушнір. Ми виявляємо антитіла до ВІЛ, тобто у нас вийшов позитивний результат. А таку людину ми ще зробимо аналіз далі. Коли буде результат позитивний, ми цю людину, скільки ми всіх беремо, фактично в основному по паспортним даним, ставлю до відома лікаря-епідеміолога, і ця людина викликається до нас, запрошується в центр СНІД. На обліку в обласному медичному центрі соціально небезпечних захворювань 801 особа з ВІЛ-інфекцією, каже інфекціоністка Софія Заєць. Зі СНІДом становить 20% пацієнтів, і є в нас 10 дітей, які є теж народжені ВІЛ-інфікованими матерями і мають вірус імунодефіциту людини. Три основних шляхи передачі – це є статеві від матері до дитини і парентеральні, тобто через кров. Єдине у побуті для ВІЛ-інфікованої людини – це засоби гігієни. На сьогоднішній день існує антиретровірусна терапія, яка пригнічує розмноження даного вірусу. За словами Софії Заєць, 539 жителів області лікуються. Близько 400 осіб, в яких виявили ВІЛ-СНІД, від лікування відмовилися. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.